Самий перший Бандерштат, він відбувався на території саме іподрому в далекому 2007 році. Це був взагалі була історія із жанру трагікомедій. Фестиваль ми надумали робити за декілька місяців. Я прийшов до колег з пропозицією: давайте зробимо опен-ейр з молодими українськими гуртами і так далі. Прийшов без жодного розуміння, що таке технічне забезпечення заходу, що таке апарат відповідний, як працювати з гуртами і так далі. Фестиваль у нас, в принципі, вдався. Два дні стояв страшенний дощ, людей було 700. І найбільш такий курйозний випадок, який з цієї всієї історії пригадується, це наметове містечко. Воно складалося з одного намету. Ми можемо спокійно війти з цим фактом в книгу рекордів Гіннес, як фестивалі з найменшим в історії наметовим містечком. У мене насправді декілька спогадів. Один серед них – це, мабуть, моя зустріч, знайомство з доволі хорошими людьми, журналістами. Ось це була доволі така несподівана наша зустріч, і вона настільки, я вважаю, по-доброму вплинула на моє життя, що ми надалі зараз спілкуємося і зустрічаємося. І Бандерштат – це ще як одна вагома причина приїхати у Луцьк і безпосередньо зустрітися з моїми дуже хорошими друзями. Самий перший раз, як я зібрався на Бандер, було весело, я мало того, що захворів, то ще й пішов вночі дощ. З однієї сторони добре, що й не поперся, а з іншої було так, якби всі там, а ти тут, а якось так шкребло і не туди, і не сюди. Це в якому році? Це було чи в 2008, чи в 2009, отак якось десь. Це перший раз я не попав на Бандерштат. Коли в нас на фестивалі виступав гурт «Скрябін», хлопці з «Скрябіна» приїхали в день на саундчек. Андрій, той, що Кузьма, телефонує за декілька годин після того. Сергій прибігає на вхід, зустрічає мене, бо тут не пропускають. А він десь знімав, на зйомках був в Норвегії, долітав до Львова літаком, а вже з Львова добирався до Луцька. Я вибігаю, шукаю з усіх сторін якийсь джип, якийсь хамер, якийсь лімузин. І бачу, якийсь Ланус стоїть сіренький, такий загиблик, побитим бампером і так далі. В нього ноги навіть не вміщалися, але він спокійнісінько, без усілякої зірки, в лобі сів на КПП, сказав: «Я музикант». І в нього, ну реально, він сидів в цьому ланусі, в нього ноги були отак от на рівні керма. Так воно зразу якось зав'язалося з тим. Я молився в твої очі, розумієш, там стільки щастя, що не можна не сказати те, що я хочу. Люди, ви в стані зробити щасливим навіть мертве витоптане поле. Бетонні стіни чи бетонну стелю. Просто тому, що такі у вас зробив Бог, він вам дав. То не талант, ви просто такі є.